Подарунки до свята Миколая. Навчальні заклади Тернопільщини зібрали 5 тонн допомоги для Херсонщини. Своїм коштом відремонтували водонапірну башту, але платити мають за лічильниками. Жителі Ступок не хочуть, щоб водогін обслуговувало комунальне підприємство. Півсотні пічок для приготування їжі виготовив тернополянин і передав бійцям на фронт. У цих коробках гуманітарна допомога для Херсонщини. Її збирали навчальні заклади громад Тернопільської області. Тут зошити, альбоми, ручки, книги, печиво та інші продукти. Майже на кожному ящику є підпис, який заклад освіти його збирав. Одна з громад, яка збирала допомогу – Заліщицька. Начальниця відділу освіти Надія Підгреб'я записала також привітання для херсонців. Відділ освіти Заліщицької міської ради. Усі освітні заклади нашої громади захоплюються херсонцями, які є символом непереможності людського духу, символом стійкості, незламності, які від початку повномасштабного вторгнення не побоялися дивитися прямо у вічі ворогу і нагадувати йому про те, що Херсон – це Україна. Загалом тут 5 тонн вантажу. Це подарунок до свята Миколая, каже начальниця обласного департаменту освіти Ольга Хома. Долучилися заклади загально-середньої освіти, долучилися заклади професійної освіти, передфахової вищої освіти, бо і готували як і сухі борщі, які можна зробити, тільки маючи гарячу воду, випікали печиво. Наприклад, у нас заклад ресторанного сервісу і торгівлі сам випікав печиво і надали нам для гостинців саме дітям Херсонщини. Доставлятиме продукти у Херсон водій Сергій Далімарський. Каже, також мають заїхати у Чорнобаївку, адже це село – партнер освітніх закладів Тернопільщини. Хвилювання є, бо Херсон для мене вперша поїздка на Херсонщину. Гучно звучить саме слово «Херсон» – Чорнобаївка. Дуже радий, що наші тернопільські люди відізвалися і готові допомагати. Бачу від різних громад. Є допомога для учнів, студентів. Маршрут не вивчав. Знаю, що мене попередили, що є містки зірвані по маршруту, що треба доб'їжджати через Одесу. Планував я через Вознесенський їхати. Значить, поїдемо подальшому. Там на блокпостах люди розкажуть, куди пробратися. Керівник громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди» Василь Конько каже, вирушатимуть приблизно за 2 години, як тільки завантажать мікроавтобус. Щоб завтра на ранок вже на 9-ту, на 10-ту бути на місці, бо наші водії звикли в дорозі їхати тільки в нічну пору. Це, по-перше, менше транспортних засобів і безпека – саме головне. І це всі необхідні речі, що люди, позвонивши звітам, що не везли ми будь-що, а іменно конкретно, що вони замовили, було придбано і буде доставлено. А це фото вже доставлених до Чорнобаївки та Херсону пакунків. Діана Качуровська, новини на Суспільному. Тернопіль. Частина жителів села Ступки Байковецької громади не хочуть встановлювати лічильник на воду. Відмовляються від того, щоб башту та водогін обслуговувало місцеве комунальне підприємство. Про це розповів житель Ступок Зиновій Крунь. Ми своїми силами робили буквально все за свої кошти, за людські гроші. Ми і башня і обслуговували, і платили за світло, за підземні води. Що ми оплачували, і тому ми після їхнього від'їзду начальника комунгоспу і головного економіста ми поїхали, зібралися з людьми і поїхали до них. Він сказав нам, приїхали, він нас прийняв, Анатолій Романович, голова, і колег, і сказав, добре, я вас вислухав, я не рішаю, сесія, чи мобіто, передати нам. Прочекавши цілий рік, воно було все заторможене і нічого не робилося. Зараз воду від водонапірної башти отримують 72 домогосподарства, розповів житель Ступок Ігор Радецький. Каже, у 2014 році за власні гроші замінили старі труби водогону. Цілий місяць ми тут поступово йшли від башні, йшли, і так до самого низу, де йшла сотка труба.
діаметр сотка, потім переходить на 90, то ми то все міняли. Старалися, то, щоб вода не пропадала людей, так за день, за два зробили, підключили і періодично далі демонтаж, демонтаж, демонтаж. І так люди, що старалися, щоб люди були не без води. Були такі випадки, коли були пошкодження на трасі, де коли ще була металічна труба, дуже було багато часу було того всього, що ніби видатків. То ми розкопували, шукали, знаходили. Так, знаходили. Теж своїми силами наймали трактора, платили. Люди все за свої кошти. Жителі ступок, які користуються водою з башти, створили кооператив і в червні цього року написали заяву на ім'я голови Байковецької громади з проханням передати їм в оренду водонапірну башту на 5 років. Ми її як написали, так і на тому всі питання закрилися. Відповіді ніяких не було. Ми навіть були присутні на сесії Байковецької громади, на які навіть і не згадували за ту проблему. В серпні місяці була сесія, на які питання водонапірної башні Ступківської було відтерміноване на невизначений час. Нагадати про розгляд питання оренди водонапірної башти жителі Ступок прийшли до голови Байковецької громади Анатолія Кулика. Бережа Ступ. Я це питання з порядку денного зняв, тому що хотів провести цю з вами зустріч, щоб ви знали, що там процедура ця вимагає. Після того, коли ми з вами об'єднались в одну громаду, то по результатах об'єднання, передачі комунального майна, вежа, яку збудували ви за свої кошти, вона була на балансі Ступківської сільської ради, і вона автоматично перейшла на баланс у нас як комунальне майно. І воно є в нас в обліку комунальне майно. Ви маєте бажання самостійно забезпечувати себе водою і вести експлуатацію цієї вежі. Ми на ці речі погодились. Але передати комунальне майно просто так, без процедури закупівель, законодавець нам забороняє. На засіданні виконавчого комітету ми затверджуємо це положення і виставляємо цю водонапірну вежу на аукціон право користування. Ви в ньому приймаєте участь, можливо, ніхто більше не прийме участь. Засідання виконавчого комітету Байковецької сільської ради заплановане на вівторок, 6 грудня, каже Анатолій Кулик. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Заводиться, бачу, я бачу кнопку цю. Лампочки АБС я не бачу, не горить. Не світиться. На моторах послухай. Волонтери показують військовим автомобіль, який для них придбали в США. Машину передають на Донецький напрямок для бійців 115-ї бригади, розповідає волонтер Володимир Мосейко. Ми співпрацюємо з такою хорошою організацією United Super Ford Ukraine, яка знаходиться в Америці. Це наші українці, які зробили такий самий благодійний фонд, як і наш, і захотіли з нами співпрацювати. Це вже десь, певне, 12-та машина, яку вони нам присилають. За словами волонтера, цього разу передали два автомобілі. Один вже поїхав на передову. Петро П'єнтак – водій. Він перевіряє, в якому стані автомобіль. Каже, американський благодійний фонд, з яким співпрацюють, присилає машини повністю укомплектованими та пофарбованими для військових. Honda Pilot. 3,5 мотор бензиновий, повнопривідний, блокіровка коліс, коробка автомат. Чудовий автомобіль для хлопців, там, щоб їздити. Вона підоріжена, болота, повний привід – це найкраще, що може бути для хлопців там. Військовослужбовець 115-ї бригади Роман Демчук випробовує позашляховик. Каже, транспорту на передовій бракує. Це перший такий автомобіль, який передають для їхнього підрозділу. Ми в шістерку влазили. 15 чоловік, це ще в Сєвєродонецьку було, тому що в нас не було автомобілів, в нас не було так. Копійка, шістерка, москвич. Транспорт взагалі потрібен, І тим більше транспорт такий, він і на ривок швидкий, і клінець в нього є, це як позашляховик. Це дуже добре, тому що десь треба мобільно викрутитися, десь заховатися. Ну, мобільність, не то, що на тракторі там. Єлі-єлі.
Швидкість. Швидкість, ривок. Тут все є. Ну, на СТО ми обдивимося, обхитаємо, що там, може, щось треба буде, то ми це все зробимо. Дякую за те, що вона тут. За кермом на схід поїде військовослужбовець Віктор на псевдопіхота. Супер, бомба. Танк ходячий, маленький танк. Щиро дякую всім, хто причетний до того, я все. Окрім автомобіля, бійцям передають генератор. Його купили в Польщі, каже Володимир Мосейко. Потужність 4 кВт. Нам надав дуже хороший такий бізнесмен. Він закупив 14 генераторів, пан Віктор. І один з таких генераторів поїде разом з цією машиною туди, на передові позиції, щоб виконувати свої бойові завдання. Повірте, він потрібний чи зарядити десь станції, чи зарядити мобільні телефони, щоб мати якийсь, чи зарядити рації. Машину завантажують продуктами та засобами гігієни для військових. Передають також буржуйку та окопні свічки. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернополянин Іван Назар виготовляє турбопічки для військових. За професією він фотограф. Обробка металу – його хобі. Допомагати армії почав з перших днів повномасштабної війни. Всі сиділи тут, мешканці в бомбосховищі, і так обговорювали, що до чого. І першим було, що було потреба, це були їжаки для прокулювання шин. Оце ж є зразки. Далі, каже, докупив обладнання і почав виготовляти саперні кішки просто у підвалі будинку. Тут також облаштував вентиляцію. Оцей зварочний апарат, це вже прийшлося мені купити, бо раніше ми зварювали електродами, от маленьким апаратом починали зварювати, а потім прийшлося продати об'єктив і купити такий цей, тому що по фотороботи не було. Матеріалу в нас було достатньо. І відповідно задовільняючи потреби на передовій, ми почали з того ж матеріалу підігнали конструкцію під розміри, під габарит, під потреби безпосередньо саперів, піротехніків, там вибухотехніків, які займаються розмінуванням території. І от спочатку була нерозбірна конструкція, потім попросили зробити розбірну. Каже, зробити турбопічки для військових його попросили волонтери. І треба було в польових умовах швидко там скипятити воду, підігріти якусь їжу чи зготувати якусь їжу. І попросили мене виготовити декілька таких турбопічок, але закритого типу, для розвідки, щоб кинути в бандеромобіль. Перших 10 турбопічок одразу відправив на передову. Наступні конструкції вдосконалив і адаптував до потреб військових. Тому я зробив відкриту конструкцію, трошки її полегшив, значно чим зменшив там кількість матеріалу, собівартість, ну і легше для переноски. Це є готовий вже варіант. Вага пічки в середньому 8 кілограмів. Вона виготовлена з металу товщиною від 3 міліметрів. Ці пічки винятково для вуличного використання, каже Іван Назар. Переважно з досвіду, що мені сказали хлопці, то вони паралельно використовують ці пічки з буржуйками. Якщо в бліндажі опалюється буржуйкою, а є можливість така, що на вулиці приготують їжу чи напої саме такою пічкою. Згодом майстер обладнав турбопічки дверцятами для регулювання сили полум'я. Подається гілочки тоненькі, там сухі чи не сухі, все, що підручне, все, що можна руками поламати. Зробили таку відповідну конструкцію, бо спочатку вони були без великої рамки, а хлопці кажуть, що можна там великий казанок поставити деколи, треба якийсь чайник, щось таке універсальне. Іван каже, 3-літрова ємкість з водою на турбопічці закипає за 10 хвилин. Всього від серпня виготовив їх півсотні. За день з перервами робить одну пічку. Інколи, каже, доводиться працювати вночі. В міру потреби, в міру можливостей. Так, зараз от ті перепади зі світлом, перепади цей, військові розуміють, військові цей, терпливо чекають. Продавці металу віддають його для потреб військових по закупівельній ціні, розповідає Іван. До виготовлення пічок долучаються також його родичі та друзі. Каже, свої пічки робитиме доти, поки у них буде потреба на фронті. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.